Добрий день, мене звати Кармен Садюк, я є представником Сучасної торгово-промислової палати, а також координатором громадського партнера в даному інноваційному проєкті. Скажіть, будь ласка, які вже дороги є у вас в цьому проєкті спільно з нашою країною? Чи кадр чи тут проєкт, будучи вам прилади, інновації, Аș putea spune că nu neapărat pe zona de inovație, dar pe ceea ce înseamnă comunicare cu mediul de afaceri și proiecte comune, seminarii comune pe dezvoltare de idei de business, da, am mai făcut chiar cu partenerii noștri de la Centrul Coordonat pentru Dezvoltare. Акціям попередніх розробок не було спільно з українським партнером, але в галузі підтримки малого та середнього підприємництва були такі наробки спільно з українською стороною, в тому числі з нинішнім партнером в Українському центрі інфраструктури. Які саме це були наробки? Тобто що, які бізнес або які це були ідеї? Я не мислю для фачі, чи ідеї, чи образу. Împreună am mai depus proiecte prin intermediul cărora ne dorim să cursăm angajații din întreprinderile mici și mijlocii, din Suceava și din Cernăuți, pe diverse domenii, de la management financiar, leadership, marketing, vânzări. Și ce vreau să mai completez, faptul că comunicarea, parteneriatul pe un proiect de inovare vine practic în completarea tuturor acțiunilor care au menirea de a sprijini dezvoltarea mediului de business. Попередньо спільно був розроблений проєкт, метою якого була підготовка працівників малого та середнього бізнесу по різній тематиці, яка їм допоможе веденні своїх справ. Це маркетинг, дослідження, якісь менеджерські якості, тобто будуть курси, де тренери будуть готувати цих працівників, які будуть мати бажання навчатися. Це ми говоримо вже про цей проєкт? Ні, це попередній курс. А що планується в рамках цього нового проєкту? Кадр цього проєкту ми așteptăm să participăm la seminariile internaționale, deci să vedem ce idei inovative putem regăsi aici în Ucraina, în Cernăuți, dar și de partea cealaltă a culturii Moldova. Chiar suntem foarte entuziasmați de faptul că putem intra în contact cu partenerii noștri și pe zona asta și abia așteptăm să vedem ce idei noi vor ieși la finalul proiectului. По-перше, це спільні семінари в галузі інновацій, а також пропозиції щодо інноваційного ринку, тобто інновації, які існують в Україні, будуть запропоновані на румунському ринку для того, щоб була можливість їх втілити. Скажіть, будь ласка, яким чином Україна платить за фізичні полоси? Aici rămâne să vedem pe parcursul derulării activităților în cadrul acestui proiect, pentru că, cum spuneam, e un domeniu de comunicare oarecum nou pentru noi și sunt curioasă să vedem ce idei comune avem. Mi-ar plăcea să identific proiecte similare pentru care am putea obține ulterior o finanțare nerambursabilă pentru punerea lor în practică. Ăsta ar fi visul nostru și ar fi un rezultat foarte bun al proiectului. Vă facem aceste realizații proiectului, які були яка користь була нам від співпраці з українською. Також ми будемо шукати, які інноваційні ідеї в Україні, чи можна ці інноваційні ідеї в Україні вплинути. Чим має інтересант, якщо ми сам чи хоч на мішлоку проєкту, щоб вже буде середня проєкт, або кінець проєкту, тоді ми можемо бачити, які ми спільні. Дякую.